Лівобережний район, вулиця Панфілова. Окрім екскаваторів, тут не їздить жодна автівка. Черговий порив стався тиждень тому. Зараз знову працює бригада міськводоканалу. Хоча аварії на цій ділянці виникають останні 5 років, мешканці досі не можуть порозумітися з комунальниками. Ольга Ширяєва жаліється, через попередню течу постраждав її газон. Люк викопали прям з корнем, люк, колодець наш, колодець з корнем, так він на газоні у нас стоїть, просто на газоні. Всі мої квіти, я як прийшла суток, я обалділа. Через постійні аварії вулиця Панфілова перетворилася на болото. І в цьому мешканці звинувачують робітників міськводоканалу. Я обманываю? Ви сказали, мне с вами неинтересно разговаривать. Так я прислал, экскаватор прислал, людей прислал. До будинку Світлани Доценко вода не доходить вже тиждень. Уся тече на вулиці. Проблема у старій трубі, стверджує жінка. Комунікації лагодять в одному місці, вони проривають в іншому. Трубу міняти не хочуть. Абсолютно нічого. Куди не жалувались, як би не обращались, ніхто на нас не обращає уваги, тому що тут практично живуть пенсіонери, вони тут нікому не потрібні. Водогін уходить у землю на 4 метри. Це ускладнює роботу бригади, розповідає начальник лівобережної служби міськводоканалу Володимир Купрін. Водовод дуже знаходиться, будемо так говорити, в плачевному стані, який потребує заміни. І тому ми сюди часто виїжджаємо і устраняємо ці течі. Таких розкопів у Лівобережному районі близько 500. Про проблему вулиці Панфілова голова райадміністрації Віктор Черетін знає. Либо это будет капитальный ремонт, это или замена полностью трубопровода, либо это будет какой-то текущий ремонт, но вкладывать надо. И если мы на одном месте горводоканалом копаем по 5 раз в месяц, то тогда, естественно, жалобы людей, вони будуть безконечними. Аби вирішити проблему, необхідно повністю замінити трубу. Але коли це стане можливим, питання відкрите. Валентина Чурікова, Олексій Клименко. Інформаційна програма «Дзеркало».